Вітаються в об'єктиві з Марією Шепель. Війна триває. Незважаючи на перемир'я, терористи продовжують стріляти. Поміж тим грабувати будинки, нищити майно та вбивати мирне населення. У пошуках порятунку та спокою мешканці Сходу змушені покидати власні домівки. Зокрема, до Львова майже щодня приїжджає по кілька десятків переселенців. Сьогодні ми говоримо з ними ж. Зокрема, з нами луганчанин Микола Олєщенко, вітаю вас, та мешканка Донецької області, зокрема, міста Артемівська Галина Олійникова. Дякую, що прийшли сьогодні. Розкажіть, пане Миколо, так, вашу історію. Що стало останньою краплею, аби покинути Луганськ і приїхати до Львова? Ну, ми з дружиною мріяли, що колись, коли дитина трошки підросте, ми приїдемо кудись. Львов – чудове місто, чому б не Львів? Але так сталося, що все набагато раніше вийшло. Ну, мабуть, останньою краплею стало, коли ми вийшли прогулювати дитину. І біля сусіднього під'їзду зупиняється джип, виходять оці організми, як зараз їх називають, з автоматами. Вони нам нічого не зробили, але ну, повз півметра біля нас прийшли. Ну, жінка моя видихнула хвилин через 20, мабуть. І ну, це такий аргумент був. Чи важко було виїхати, покинути місто? Якщо ви маєте у сенсі моральному, то ні. Чомусь, ну, останній, знаєте, це той випадок, коли Луганськ перестав вже, мабуть, бути рідним містом, бо дуже багато там сталося, дуже багато неприємного. І, мабуть, ні. Суто технічні питання, там трошки було важкувато. А так... Розкажіть, як облаштувалися зараз у Львові? Як з житлом, як з роботою? Роботи ще не знайшов, ще в пошуку. З житлом, ну тут я хочу подячити всім львів'янам, взагалі всім львів'янам за їх небайдужість. І тим, хто нам вже зустрівся і допомагає, хоча ми ну, намагаємось, знаєте, ми не за халявою приїхали, ми так не питаємося допомоги, але львів'яни допомагають самі, не питаючись про те, хто чим може, хто як вміє. І ну, це просто вражає. Ми ось 2 тижні вже у Львові, і ми від цієї небайдужості львів'ян просто не можемо відійти. Я приїхала, ну так, трохи перечекати той референдум, бо я громадський діяч, дуже активний і ну, навіть в місті мене визнали правим сектором, бо я звернулася до мера і з проханням навести лад і припинити незаконні ті перші мітинги сепаратистів. От, і ми зі знайомими, також активістами, приїхали на запрошення громадської організації Львівської освітньої фундації, і ми перші дні проводили лекції, зустрічі про невідомий український Донбас. На жаль, мало хто знає, що Донбас таки український. От, і ну, навіть наші донецькі мешканці мало знають про ті факти, про які ми розповідали. А далі сталося так, що вже було нікуди повертатись, бо ну, були загрози і раніше, а під час нашого перебування тут захопили наші міста, і ну, вже була пряма небезпека, тому не змогли повернутися. Чому брали саме Львів і як облаштувалися наразі тут? Ну, Львів, ну, по-перше, то, що я кажу, нас запросила громадська організація. По-друге, я у Львові не перший раз, і в мене є тут багато друзів, знайомих. І знов-таки я працювала із головою обладміністрації, коли вона була головою комітету по екології Верховної Ради, так як громадська екологічна організація, тому мені ну, легше було з цього сенсу. І ну, перше, що я зробила тут, я зателефонувала пані Ірині і запропонувала свою допомогу саме в роботі з переселенцями. І тепер я є координатором по переселенцям зі Сходу, і мої контактні телефони просто по всій мережі, і мені щодня телефонують, я працюю з цими людьми, і я бачу, хто приїжджає, як приїжджає і чому їдуть. Я ну, дуже багато історій тих знаю. От, власне, про ці історії. Зараз дуже багато
в соцмережах, так, є думок, історії, розповіді про те, що є так звані псевдопереселенці, так, які поводять себе не дуже адекватно з тими, хто хоче їм насправді допомогти. Тобто, мовляв, це ті люди, які підтримують Росію, але чомусь порятунку вони шукають в Україні. От як з ними бути, як з ними себе поводити, і як, можливо, їх відрізняти, от як з такими людьми взагалі розмовляти? Ну, по-перше, є проблема в ментальній різниці. На жаль, мешканці Сходу, ну, трохи їм бракує елементарної культури. І в нас люди дещо, ну, такі агресивні, дещо... І тому для львів'ян це виглядає як хамство там чи ще що. Люди ті, які приїжджають сюди, вони здебільшого налякані, і люди приїжджають з території інформаційного вакууму. І тому, коли вони говорять, що нас убиває українська армія, це тільки тому, що їх накачують, і там дійсно йде війна, про яку Україна воліє, ну, не дуже думати, бо це десь, це не в нас. Донбас – це Україна. І, на жаль, на Донбасі ці 23 роки ніколи не було української влади. Тому мешканці Донбасу от саме так себе поводять. З ними дуже і дуже треба багато працювати, щоб зрозуміти і один одного, і позбавитись тих проблем. Ну, а ще от по соцмережах той лист, який оприлюднили, що там знайома розповідає про свою подружку, до якої приїхали на прохання. Насправді це йде дезінформація і утки, які той лист датований 10-м роком. От, і фотографії, які були прикладені до того листа, знов-таки в Гуглі можна все перевірити, і там ті фотожаби виборів 10-го року, що от цей електорат Януковича. Просто люди, ну, є спеціальні групи, які займаються розривом України, так, і роздрає, внесення роздрає. Кремль працює, КГБ працює скрізь, на жаль, і люди на це дуже подаються. Тому, ну, будь треба дуже уважним і, ну, трохи розуміння. Так, тобто це провокація. Провокація, абсолютна провокація. Пане Миколо, ваших друзів, знайомих, можливо, сусідів, чи багато є таких, які втекли в пошуках спокою до Росії? Я знаю дві родини, але вони в адекваті, вони втекли не тому, вони ніколи не махали трикольорами там в нас. Вони втекли тому, що, ну, не було іншого виходу. Ну, мабуть, виход є завжди, але це був найлегший варіант, бо там родичі живуть, вони до них, але вони вони українці. І те, що коїться на Донбасі, їм зовсім не подобається. І дуже актуальне питання, яке ви підняли, те, що стосується отаких от невдячних донбасян, ну, це дуже велика проблема. Я згоден на 100%, що здебільшого це провокація. І якщо порахувати, кажуть, їх сотні. Навіть якщо їх сотні, це навіть не відсоток, це просто погрішність. Це 1/4% від всіх переселенців. Але, ну, ми спілкувалися з нашим ріелтором, і він каже, що багато хто з львів'ян, навіть коли чують, що люди з Луганська або з Донецька, навідріз, навіть не дивлячись на цих людей, тобто донбаської прописки вже, ну, якось, знаєте, цього вистачає, щоб людиною вже не вважатись. Це дуже обурює, і справді, ну, я вважаю, що це така спрямована на розбрат акція. Я можу сказати, саме по управлінню соціального захисту, управління те, яке займається поселенням цих людей, якщо, ну, з самого початку було дуже багато людей, які запрошували своє помешкання, там надавали чи кімнату, чи якесь окреме своє житло, там дачі, квартири, це, то зараз, ну, дійсно різко впало ці звернення. Зараз здебільшого силять людей в гуртожитки, які там підприємства надають, там, чи учбові заклади. Це дійсно спрацювало. Знаєте, люди нажахані, і, ну, до мене багато підходять і львів'яни, кажуть, ну як так, от ми допомагаємо, а до нас таке ставлення. Ну, я просто бачу цих людей, абсолютно, це цілеспрямована акція на підрив тих добрих стосунків і об'єднання України. Певно, якось ті переселенці поділяються, так, і за характером, і за ментальністю, ті, які їдуть до Львова, і ті, які їдуть в Київ, до прикладу, чи в міста Центральної України.
Ну, до Києва їдуть здебільшого люди так, з Донецька, там, де ну, люди з промислових підприємств чи науковці, там, журналісти. До Львова здебільшого їдуть такі прості люди і родини. Дуже багато їде з дітьми, жінки з дітьми. Насправді, чоловіків не так багато їде, про те, що говорять, що там Донбас, лишайся і воює. Там і воюють хлопці, але сюди приїжджають здебільшого жінки з дітьми. Чи багато в вашому місті, зокрема, так проукраїнського населення? Тобто ось як відрізняється частка російського спрямування так, людей і проукраїнського? Ну, російського спрямування відсотків 20, напевно, є. Українського спрямування десь також. Ота найбільша кількість – це людей, які ні туди, ні сюди. Вони там чи займаються своїм бізнесом, чи працюють на підприємстві. І от ми живемо на Донбасі, там нас почуйте нас, і сам ніхто не збирається відділятися. Головне тільки, щоб ну, не дуже заважали. Розумієте, на Донбасі зараз відбувається бунт рабів. То, що вони не могли висказати за влади Януковича, за влади регіонів, от тепер вони висловлюють українській владі, яка змінилась. На жаль, українська влада зараз починає той самий процес, який відбувався 20 років. Знову йдуть домовлення київської влади з місцевими тими бізнес-бандитсько-партійними елітами. От, про розподіл влади. І знову починається те саме, що Україна окрема, Донбас, він наче в Україні, але він самостійний. Про те, що вони просять, вони завжди були самостійними. І Україна не мала такого впливу. Ну, з цим треба щось робити, припиняти, бо іначе спокою в Україні не буде ніколи, якщо так і лишиться. Власне, повертаючись до проукраїнського, проросійського спрямування, пане Миколо, як в Луганську з тим ситуація? Я 100% згоден. Та ж сама картина, абсолютно. І щодо таких якихось, знаєте, обідок на нову українську владу, то було б смішно, якби не було так сумно, коли люди в нас під захопленим СБУ кричать: ось, вони розпилили наші заводи, тра-та-та, тра-та-та. Причому все це робиться на гроші тих самих, хто пилив ці заводи, а нова українська влада при цьому при владі ще місяця не знаходиться. Ну, просто в людей якось не вистачає критичного мислення. Інформації. Донбас завжди був в інформаційному вакуумі, і там, ну, по-перше, дуже багато російські канали транслюють Луганську, Донецьку область. Українські канали часто вимикають, зараз просто вони вимкнені, там немає абсолютно інформації, українська не доходить. Тільки ті, хто заходить в інтернет, може щось знайти. На жаль, люди менше і менше це роблять, вони покладаються на інформацію російських засобів масової інформації. От. І ну, перші дні, коли почалася ця агресія, у нас була така ситуація, коли вимкнули українське радіо, почала віщати Москва, і там, як вони переймаються там нещасними тими слов'янами, як їх убивають, там, як їх шкода, як вони згодні допомогти, все. Знову включають українське радіо, а там йдуть абсолютно нейтральні програми, і ніякого звернення, і ніякої допомоги, і ніякого жалю з приводу. Тобто в Україні війни немає. І люди, дійсно, люди ображені. Як? Ми не потрібні Україні. Як повернути ось цю довіру, вашу думку? Чи можна її повернути? Як переконати тих людей? Мабуть, можна все. Але для цього треба почати щось робити. І, звичайно, не існує от такого способу, що щось наша влада зробить, і все, о, дійсно, тепер все супер. Це потрібно робити системно. Це дуже важкий процес, але все можна, треба тільки почати це робити. Я знов-таки згоден повністю з тим, що Україна інформаційну війну не те, що програє, а вона її не веде зовсім. Нічим не відповідає тут ті агресії. Чи коли мінімально от починає людина оцими кисельовськими штампами кидатись, бандерівці, фашисти, починаєш питати, добре, хто такі бандерівці? Хто такий Бандера? Де в нього руки в крові?
Добре, хто такі фашисти? Ну, назві ознаки, які ознаки фашистського строю? І зазвичай людина ну, на ці питання просто, вона мислить штампами, які зовні її нав'язані. Так. Так. Чи змінила Революція Гідності якось східну Україну, Євромайдан, ось ці події якось повпливали на хід подій там? Ну, особисто для мене, ну я пишаюсь Луганщиною, хоча б тому, що там знайшлись оці люди, ну зараз їх вся Україна вже знає. Ну я вважаю, вони герої. Бо вийти на Майдан у Луганську і вийти на Майдан у Львові – це такі різні речі. І всі ці люди, які зараз працюють, допомагають Восток-СОС, цей рух, вони просто герої. Ну, я ними пишаюсь. Тобто, ну, позитивний момент, ну, у всьому ж позитив треба шукати. Позитивний момент в тому, що відбулася така добряча чистка оточення, мабуть, кожного. Так. Виявилось, хто є хто. Так, фільтрація така фільтрація пішла дуже і поставилася на свої місця. Так. Зараз дуже багато говорять, що головний здобуток Революції Гідності – це те, що нарешті українці зрозуміли, що вони сильні, що вони можуть змінювати своє майбутнє, так, свою реальність. Змінилася свідомість, змінилася наша ментальність. Чи в мешканців Східної України змінилася свідомість і ментальність? Ну, здебільшого змінилось. По-перше, люди усвідомили, що вони українці. Коли над площею в Донецьку розтягнули українські прапори, там декілька тисяч людей було за Україну, співали гімн Донецьку. Це дійсно було вражаюче. На жаль, на той момент місцева влада, міліція, СБУ спрацювали на розрив України, спрацювали проти українських людей. І ви знаєте, що 13 березня загинув хлопець наш, Дмитро Рой Чернявський, він саме з Артемівська. І це той біль, на який досі немає відповіді, бо люди не покарані, ті керівні особи досі лишаються на своїх посадах, вони отримують зарплатню від держави України, а насправді вони зраджували, зраджують і далі продовжують зраджувати Україну і працювати на бандформування. І більше того, вони керують цими процесами. В місті Артемівську не так давно, це десь два тижні тому, загинув один із керівників так званих ватників, як у нас називають їх, по кличці Віліс. Це виявилась людина, яка був головою департаменту боротьби з корупцією. І коли він розповідав, що ось нам там допомагають, ми наводимо порядок, ми боремося з проявами фашистів, там наших бізнесменів, вони просто організовували їм алібі, щоб ці люди спокійно виїхали на захід, чи коли повернеться українська влада, їх лишили на своїх містах і їх не карали. Бо керівництво, багато депутатів і місцевих, обласних, і Верховної Ради, люди, які організовували, проплачували ті мітинги, люди, які і зараз, в принципі, керують. І ви подивіться, ну, наприклад, Артемівськ – більш-менш спокійне місто в оточенні Слов'янська, Краматорська, там, Горлівки. Чому? Бо в нашому місті бізнес господ Клюєвих, в нашому місті родина і бізнес Анатолія Могильова, бувшого прем'єр Криму і міністра МВД. От. І тому завод шампанських вин, який там частка Саші Януковича, ці підприємства не чіпають. Але все довкола, все руйнується. От, власне, в якому стані зараз місто Артемівськ? Ну, в місті Артемівську таких руйнівних подій не було, але час від часу у нас в центрі міста знаходиться військова частина, це танкова бригада, і час від часу її обстрілюють, нагадують, що все ж таки місто під владою Дири, як нас називають, Донецьку Народну Республіку. І хлопці військові, які там знаходяться, так, їм доводиться відстрілюватися, якось відповідати, але людям постійно накачують, що це українське військові, українські військові, Нацгвардія, це робить, це вони роблять провокації. От. І люди в то вірять, бо інша інформація до них не поступає.
Хоча, ну, наскільки я знаю, там навіть декілька угрупувань, навіть нас в місті, два угрупування. Перші наші сепаратісти, так звані. Це були місні там зеки, пандюки, гапота. Угу. От, друге угрупування, яке більш організоване, і це от якраз ті керівники силових структур, і самі силові структури, які організувалися, вони маску вдягли, їх не видно, хто це насправді. І тому вони розповідають, що вони тримають місто. А далі починають заїжджати люди, ці зелені чоловічки з Росії, а вірніше, здебільшого кавказці. І в місті іде така підготовка, якщо підійде ближче Національна гвардія, там почнеться те саме. Бо на горищах, на багатоповерхівках вже там і снайпери, це абсолютно все підготовлено вже до війни. На жаль, люди не розуміють, де прийшов зелений чоловічок, значить там буде війна, і там буде знищено і оселі, і житло, і там будуть гинуть мирні люди, на жаль. Микола, яка ситуація в Луганську? З розповідей, так, телефонних дзвінків, можливо, ваших родичів, друзів. Що там відбувається зараз? Камброд дуже плотно, ну от сестра моєї дружини, вона просто взяла дітей, в чому були, виїхали. Mm-hmm. Тому що, ну, повз них весь день йшла техніка, і вони просто зібрались, і аби куди. Камброд дуже плотно, оці от ватники, ну, вони там добре окопались, їм дали цей час, і вони його не гаяли. Гуртожитки Машінституту, ну, Східноукраїнського університету, там теж плотно вони сидять. Танки їздять по місту, очевидці розповідають, що, ну, от вчора там танк катався. Ну, це не одиничний випадок. На південних кварталах там снайпери теж окопались, зенітки стоять. Ну, давайте про бачення ситуації на сході та загалом в Україні продовжимо говорити після перерви.